Уривок із фантастичної повісті «Чарівні окуляри». Суд у цирку. Всеволод Нестайко. У нашому класі з'явився новачок Рудик Руденко. Важко було знайти когось, чиє ім'я і прізвище так би відповідали його зовнішності. Рудик Руденко був рудий, як жар, ще рудіший за мене, бо такого веснянкуватого я ніколи не бачив. І обличчя, і шия, і руки – все у рудому ластовинні. Ромка, як побачив Рудика, аж присів від захвату, а Рудик був ще й в окулярах. «Оце персонаж! Ха-ха-ха!» – зареготав Ромка. «Ти, їжачку, тепер сиди й не висовуйся! Ти порівняно з ним блідий блондин! Я таких рудих і в цирку не бачив! Ха-ха-ха!» Дивно, але крім мене і Ромки, на рудого новачка ніхто не звернув уваги, наче його й не було. Я, звичайно, поставився до Рудика зі співчуттям, сам же рудий. А от Ромка розперезався як ніколи. Він пританцьовував і виспівував. Дід рудий, баба руда, тато рудий, мама руда. Я намагався його вгамувати. «Припини, Ромко!» Та він не вгавав. «Отчепись! Я ж не тебе дражню, ти мій друг. А з іншого боку, я можу собі дозволити посміятися. Що ж, мені вже взагалі заборонено сміятися?» До речі, Рудик, здається, не ображався на Ромку. Він тільки мовчки загадково усміхався. На перерві новачок кудись зник, залишивши на парті свої окуляри. І коли ми наблизилися, то побачили, що на парті лежать дві пари однаковісіньких окулярів. Ми з Ромкою здивовано перезирнулися, і наші руки самі потяглися до окулярів. Ми начепили їх одночасно. «Ой, їжачку, куди ми потрапили?» – вигукнув Ромка. «Не знаю», – відповів я. «Бо й справді, ми раптом опинилися на вулиці якогось дивного міста». Тротуаром повз нас ішли перехожі, і геть усі вони були руді. І раптом до нас підійшов новачок Рудик Руденко. Тобто не зовсім Рудик, бо це був дорослий дядечко, але дуже схожий на Рудика, наче хлопець умить виріс і став дорослим. «Здрастуйте, панове! Вітаю вас у чарівному місті Рудограді! Як вам у нас подобається?» «Ні, нічого!» «Тільки трохи дивно», – сказав я. «А вам, пане Романе?» – звернувся до Ромки Руденко. «Не знаю», – стиснув плечима Ромка. «Правильно! Бо вас чекає покарання за те, що ви дражнили рудих». «Яке покарання?» – розгубився Ромка. «Що призначить суд?» «Який суд?» «Верховний суд рудих. А до цього доведеться побути в ув'язненні». І раптом Ромку наче засмоктало якимось могутнім пилососом. Він почав заткувати, безсило розмахуючи руками,
і зник за рогом. «Куди ви його?» – вигукнув я. «Я ж сказав, до суду мусить побути в ув'язненні», – спокійно мовив Руденко. «Всіх, хто ображає Рудих, буде покарано». «Він і тебе ж, мабуть, дражнив?» «Колись, але тепер ми друзі. А коли відбудеться суд?» «Може, завтра, а може й зараз. Як вирішить дирекція цирку?» «Якого цирку?» – здивувався я. «Суд відбувається в цирку під час вистави, і судять винного глядачі. У нас найсправедливіший у світі суд». «А ви що, працюєте в цирку?» – здивувався я. «А вже ж! Я – клоун-фокусник Рудольфо!» Гучним цирковим голосом Рудольфо виголосив. «Леді і джентльмени, діти, першим номером програми судитимемо тих, хто насмілився дражнити нас, Рудих!» Музика заграла марш, і враз згори, з-під темного купола цирку, на освітлену арену спустилася величезна клітка, в якій в одному кутку сидів здоровенний лев з яскраво-рудою гривою, а в другому кутку навпочіпки зіщулився мій нещасний переляканий Ромка. Лев сердито гарчав, позираючи на Ромку. «То що робитимемо, Левку Африкановичу?» – звернувся до лева Рудольфо. Наче відповідаючи, лев тричі прогарчав. «Ага, ясно. Левку Африканович каже, що цього брюнета треба зробити лисим. Що ж, справедливо. Айн, цвай, драй!» Рудольфо змахнув паличкою, яка невідомо звідки з'явилася в його руках, і чорне волосся зникло з ромченої голови. Ромко став лисий, як коліно. Публіка зареготала і заплескала в долоні. Ромка скривився і заплакав. «Не плач, голубе!» – співчутливо сказав Рудольфо. «А вже ж, лисим бути погано. Ми тобі зараз повернемо волосся. Айн, цвай, драй!» Рудольфо знову змахнув паличкою, і з лисої ромченої голови почало рости волосся. Але не чорне, а яскраво руде. Воно росло дуже швидко, і незабаром на ромчені плечі вже спадала густа, яскраво-руда лев'яча грива. Публіка знову засміялася і заплескала в долоні. «Не треба, не треба! Я більше не буду!» – відчайдушно закричав Ромка. Я не міг далі дивитися на ромчені страждання і вигукнув: «Припиніть, він же кається, він більше не буде!» «На перший раз прощаємо», – сказав Рудольфо. «Але попереджаємо, якщо буде дражнитися, все може повторитися. Айн, цвай, драй!» Рудольфо змахнув паличкою. Все закрутилося, закрутилося, і ми з Ромкою знову опинилися в класі біля парти, де сидів новачок. Ми були без окулярів. Ромка обома руками тримався за свою чорну чуприну,
все ще не вірячи, що в нього вже нема лев'ячої гриви. Ох, важко перевів він подих, ну й пригода. Ото не треба було дражнитися. Я ж тебе попереджав, сказав я. Де ж той новачок? Я вибачуся перед ним. Ми кинулись шукати Рудика, але його ніде не було. Слухай, спитав Ромка в ридки скрипаль, ти не бачила новачка, Рудика Руденка? Ридка здивовано глянула на нас. Ніякого новачка в нас у класі нема. Ми з Ромкою перезирнулися. Та то я пожартував, сказав Ромка. Ну й жарти, пхикнула Ридка і повернулася до нас спиною. Надзвичайна все-таки штука, ті чарівні окуляри.